По 400 работягу забираємо. 400 роботяга, да? Півники 400 гривень роботяга. А скільки може приблизно коштувати там біля вас стати, там, плюс-мінус, з таким столиком? Добрий день. А по баранині зорієнтуйте, що по чому сьогодні? Так. Лопаточка, ошийок і задня ось. Ага. А в яку ціну ошийок? 250. А можете на себе надягнути, я подивлюся. Да. Будь ласка, ви не можете на себе глянути? Супер. А скільки у вас приблизно на таку штуку виходить по часу? З утра до ранку. Один день? Так. Яка краса, ви що? Сир 130, а сметана 55. Да, ви кажете по-старому, я тут перший день сьогодні. Я хожу в шокі тут від розмаху вашого тут павільйона. Голова. А як її використовують? Де? Баранячу голову. Друзья, всем привет! Паша на связи, Киев, Украина. Сегодня у нас солнечный выходной день. Друзья, когда-то давно я спрашивал у вас, а хотели бы вы, чтобы мы не ограничивались только ярмарками и рынками Киева, а еще завітали ще кудись? Друзі, сказано, зроблено. Сьогодні я в місті Бориспіль. Друзі, я не знаю, як я знайшов цей ринок чи ярмарку, я не знаю, як її правильно назвати, але вона проходить тільки один раз на тиждень. Це неділя, це недільний ринок, так він і зветься. Я не знаю, чи вірите ви мені, чи ні. Але всі ось ці тачки, всі ось ці машинки на протязі, мабуть, кілометрів 3 з того боку і в горизонт уходящі автомобілі прямо. Зараз я вам покажу. Це все на ринок. Це все люди, котрі приїхали на ринок. Зараз на годиннику 9 година ранку такої кількості людей, такої кількості автівок я, чесно кажучи, не бачив. Я трохи пам'ятаю, коли я був у Полтавській області, у Миргороді, на Сорочинській ярмарці, там приблизно було те ж саме. Просто нікуди просто припаркуватися. Я наматував тут круги та намагався десь пришвартуватися. Друзі, не будемо відкладати те, що можна зробити зараз. Вподобайку влупили, палец вверх прожали, подписочку проверили. И погнали смотреть вместе со мной цены, ассортимент і все остальное. Знаходиться він приблизно ось десь тут, якщо дивитися по карті. Я небагато знайшов про нього інформації, але те, що знайшов, мені сподобалось. Те, що я візуально побачив на фотографіях, на картинках якихось, мені теж сподобалось, тому що такого розмаху, особливо м'ясно-молочного, сального павільйону я ще в своєму житті жодного разу не бачив. З того боку все запарковано, з того боку все запарковано, тінучка тут величезна. Поки ми з вами йдемо, давайте підтримаємо канал, давайте зробимо жест доброї волі для розвитку каналу. Вподобайку не забудьте поставити. А яйця в яку ціну у вас? 65 гривень. 65. Дякую. З того боку саджанці якісь. Я тут перший раз і я, чесно кажучи, не знаю, на що тут звертати увагу. Машина 25 гривень, Білороса і королева Анна. Дивіться, які склади. 23 гривні. 23 гривні я такого навіть і 18, 28. Мені здалося, що це 18. Ні, 23 гривні найдешевша. Розмах тут, знаєте, Слав'янка, Гранада, яблучки 15, 20, 43. Взагалі, знаєте, сіно навіть продають. Ви що, тюки з сіном. А скільки коштує одна штука оця у вас тюк? 150 гривень. 150 гривень. Поняв. 150 гривень. Тут, знаєте, мені здається, що ми побачимо те, що в звичайному житті міський мешканець жодного разу ніколи не побачить. Для мене це буде здивування. Полуниця, бачите, полуниця, продаючи, що це таке.
А в яку ціну у вас чи що? От, що по чому? 15 гривень 15 гривень стаканчик, ага. А огірки в яку ціну у вас? по 80. По 80 огірки. Ось як ринок наш виглядає. І це тільки підхід. Це тільки ми підходимо. Що буде далі, я навіть боюсь собі уявити. Офігеть, от це двіжняк. Це, друзі, знаєте, зазвичай, давайте трохи туди пройдемось, подивимось, що там, а потім зайдемо ось на цей ринок. І, знаєте, зазвичай у Києві, да, в 9 годині ранку вихідного дня, саме в неділю, ну вже немає, мені здається, що ловити. Основний потік – це десь у суботу. А тут, бачите, все по красоті. Добрий день, а в яку ціну оцей маленький у вас? 400, дякую. 400 гривень. Капусточка, вон там, я бачу, то лі гранати продають, то лі ще щось. А капуста в яку ціну у вас? 40, да, 40? 40 гривень. Огірки. І тут, йо-моє, дивіться, ринок працює з середа і неділя з 5 до 7. Так, огірки 127, мандарин 85, груша 95. А банан в яку? А, бачу, 45 гривень. 45 і 78. Гриби 65 по червіці. Так, а лимон почем? Лимон 85. Лимон 85. Посадкова цибуля 140. Посадкова. А це ваше ви продаєте? Скільки коштує? 350 350. Рогоза. Круто. Це з этого, з Закарпаття, да? Ні? Самі платите? Клас. А можете на себе надягнути, я подивлюся. Да. Будь ласка, ви не можете Клас. на себе глянути? Супер. Подивитесь на І це себе. ви самі платите, да? Чи? Поміряйте. Нічого собі, у вас екіпон, дивіться які. А це скільки? Це і 250. 250. Це мій товариш плете. Товариш з Закарпаття, ні? В Києві? Гриб білий. А гриби в яку ціну? 100 грам, 200 гривень. 100 грам, 200 гривень, кіло 2000. Івано-Франківська область, Жидачів. Знаю, Жидачів знаю, Це да. Львів. Це Коров'ячі перегнії. Це теж ваші, ні? не моє 170 гривень мішок, від 10 мішків 150. 170 гривень мішок. Тут подивіться, тут щось по дешевочці. Торчин чилі 20. Що тут у нас із цікавого? А чіпси в яку ціну ці у вас? 30 гривень. Во, друзі, оцініть взглядом, що ми тут зараз бачимо. Офігеть, друзі, офігеть. Я за весь час, мені здається, зйомок в Києві жодного разу не бачив такої кількості людей та такої території саме на ринку, на стаціонарному. Тобто це не, бачите, це не продуктовий ярмарок, типу Ревуцького, котрий можна порівняти, а це саме стаціонарний, котрий працює один раз на тиждень. І чомусь це, знаєте, чомусь це вихідний день, чомусь це саме неділя. Я не знаю чому, але саме неділя. Що це? Морди 80, уші 80. Легені 55, шия 48, шлунки 95. А можна я тобі на карту? А це індик у вас, так? Да? Так. А скільки філе у вас? 290. 290, понял. Так, давайте я обійду вас. Так, стегно 130. А тушка в яку ціну? А, бачу. Ага, 105 гривень тушка. Ну, це ж бройлер, да? Це не цей, не домашнє, фабричне філе 170. Дякую. Цуцик. Ще раз поглянемо на цей розмах. Офігеть, друзі, я не знаю, наскільки буде це відео, але воно буде, мені здається, дуже не коротесеньке. Капець. Паша в шокі. Так, а ну тут глянемо. Колбаски, мандарин
50. Зараз, знаєте, з'являються якісь скрещені апельсини з гранатом. Тобто апельсин, він внутрі червоний. Тобто, ну такі скрещені типу апельсини, типу гранат. На Татені нема у вас? Внимание. Холодного копчення скільки коштує? Скумбрія? 290. 290. Смачного вам. Спасибо. 290. Ковбасні вироби. І всюди черги. Це у нас до Великодня можна вже купувати. Добрий день. А в яку ціну у вас оця? 300 гривень така корзина. 300 гривень. Така. А маленька, ось я бачу маленька скільки? 150. Купують у вас вже до Великодня? Чи поки що рано? Трошечки люди беруть. Питають, так? Так, не так. А ви теж продаєте? Ні, я розповідаю людям, що можна купити, які ціни і т.д. і т.п. Я сама їх роблю. А, ви самі, так? Да? Ви що? Клас. А скільки у вас приблизно на таку штуку виходить по часу? Ну, з утра до ранку. Один день? Так. О, так це швидко. Я думаю, знаєте, тиждень десь. Ні. Ну це на все готове. А це як воно називається? Лоза, да? Чи Лоза, лоза? лоза. Ви десь закупаєте і потім платите? Ні. Да? Вона росте на кущах. А, Зрізаємо, чистимо, паримо. В общем, підготовка дуже лози до роботи. Займає дуже багато. а як вас звуть? Надії. Надія. А ви по Україні теж відправляєте новою поштою? Ні, там? ні. Тільки прийшли і взяли. І на це часу немає. Добре, дякую. У вас все так чудово, щоб у вас тут черга стояла до обіду. Дякую. Так, ну бачите, запитав, чи відправляє вона, бо хотів допомогти людям і продавчині запитати номер, щоб ви, хто дивиться це відео, телефонували. Ну вона сказала, що не відправляє, тому мені здається, що питати номер і смисл, щоб що. Так. Український 280, сир. А з козиного не буває у вас? Кого? Сир, твердий. Овеча бринза. Овеча бринза, сир 130. А сметана 55. Ага. Це за літр 110 десь. А вона дуже густа така, да? Да ви що? Клас. Дякую, що показали. 55. Я питаю, друзі, сметану. Чому? Тому що в одному з минулих відео, а саме з виноградаря, ми розмовляли з дівчиною, і вона казала, що вона робить з цієї сметани масло. В мене загорілись глаза, я хочу сам зробити з сметанки масло. Для цього мені потрібна густа домашня сметана. Ось транспорт для Борисполя. Коли читав на Гуглі відгуки, я бачив, що люди пишуть, що незручне розташування саме лотків, да, все вперемешку. Ні, от я вийшов з основного павільйону і потрапив у якийсь, бачите, ось такий от з пола, так би мовити, Куренівський ринок. І ніякого нема. Ніяких проблем. О, рибку. А я там ходжу, дивлюсь, там риби нема. Думаю, так, треба сюди завітати, подивитися. Короб 150. А скажіть, а раків не буває у вас? Ні. Не буває. Така рибка. Ставкова рибка, Ага. раз, короб і товстолобі ще вже продали вчора в його. Ого, ось такого я не планував тут побачити. Це що, індикачка і, мабуть, нутрія, да? Чи що це таке? Яйця? Кроля. А в яку ціну у вас кролі? 400. А це теж ваше? Не ваше. 400. Яка краса, ви що? Кріль. Дивиться на вас. Чекає. А перепіла? Чи хто це такий? Фазани? Сарки. Це сар. Бачите? А я нещодавно дивився яйця. Скільки у вас цесарки яйця коштують? Алла, скільки? Цесарки. Інкубаційне 40 гривень. 40 гривень за десяток. 40 гривень штука. 40 гривень штука. Ага.
А це в яку ціну краса така? 20 гривень. 20 гривень. Ці по 50, це більшенькі, так? Да? Це просто порода. А цесарка, скільки ви сказали, коштує? Алла, скільки цесарка? 1200 пара. 1200 пара. Поняв. Дякую. Угу. Клас. А в яку ціну зорієнтуєтесь? А? 280. Це які? Ось Це ось 216, це всі 280. 280. А оці? Ці 150, ці по 70. По 70. Меншенькі по 50. По 50. Ці, а то по 20. І по 20 справа. Ага, дякую. Офігеть. Оце я потрапив на ряди музейних експонатів. Дивіться. Збіжав, да? З клітки збіжав. Баба, А ну тут такі сірі, то його баба. 280. Все по 280. А тут запитаємо. Добрий день, а в яку ціну у вас курки? Така вже починає заноситись потрошку, по 300. 300. Да. Буває дешевше, як бачиш. А справа півники скільки? Це не півники, це стара кулочка. А, стара курочка. А скільки коштує? По 400 работягу забираем. 400 роботяга, да? Півники 400 гривень роботяга. Поняв. Дякую, дякую. Так, і з цього боку люди, дивіться, де б ви ще, друзі, побачили таке? Де б ви побачили, як продають? Ну, в Києві, мабуть, 100% такого не знайдете. Чи цікаво вам, чи треба на такі ринки ще приїжджати? Напишіть в коментарях. Та й взагалі, мені Бориспіль, мабуть, номер 1 зараз в тренді ринків, де я був. Тут атмосферно, тут позитивно, тут привітні люди, тут великий асортимент і адекватні ціни. Ну, що вам сказати? Це м'ясні павільйони. І м'ясних павільйонів тут, ну, я не знаю скільки. Тут ряди, тут рядів, мабуть, ну, штук 40. І за цими будиночками теж далі йде ще одні будиночки. Клас. Зараз ми туди повернемось. Знаєте, очі розбігаються, все хочу подивитися, все хочу зафільмувати, вам показати. 270 гривень – це у нас Олді, якась марка, недорогенька. Дякую кожному, хто казав мені, де олія не дорога. В АТБ у нас була, скільки вона? 67 гривень. Тут, бачите, 57, ну, звичайно, соняшне нерафіновано 56. Лівер 120 у нас. Це у нас ковбаска печінкова 150. Ну, дивіться, можете на паузу поставити, зупинити та побачити, що у нас тут є. Кабанчик 155, куряча рублена 180, лікарська 175, кров'янка 120. У вас так зручно, все написано, так все. Не треба вас дергати. Броварі 210. А масло, оце масло, да, у вас? Чи, а скільки? 420. 420. А козиний сир? Нема такого, 93. Сира немає. Горіхова 195. Такий кусочок більше-менше. Ні, ну давайте. Київська 110, будь ласка. Салтісон 165. Салтісон виготовлено в Україні. Місто Нововолинськ. Елітні 185. Масло польське 85. Гощанська 55. Ви, мабуть, не почули, але коли я підійшов до цього лотку, хлопчина оцей от сказав своїй колезі: о, клас, безкоштовна реклама. Тобто, ви розумієте, в Бориспілі люди розуміють, навіщо їм це, навіщо я це роблю, навіщо блогери це роблять. І це, по суті, вони розуміють, що це безкоштовна реклама. На відміну від багатьох
київських продавчинь, я думаю, що ви зрозуміли, про кого я кажу, котрі не те, що не розуміють, а просто затуляють, кидаються і все, і т.д. і т.п. Респект Борисполю, друзі, респект, респектос. Так, салака 75, хребет 110, хребет форелі 50, мерлуза 160, мітай 140, хек молочний 148, скумбрія 180. Кілька сухого по солу 120, матя 160, капуста 100, хамса 180. О, запечена голова. Голова, нічого собі. Сало 150. А така краса скільки у вас? 45. З язиком з усім. Так, а зорієнтуйте, ось нога скільки? Передня 100, задня 90. Передня 100, задня 90. А тушонка? 130. 130 тушонка. Поняв. Дякую. Ох, такий запах, клас. Добрий день. А це у вас томатний, так? Да? Кров. А, кров. А скільки коштує? Це вроді 50 казав, а це 100. Це за що 50? Ну, тут пів 3 літри. 3 літри 50, а 6 літрів 100. Ага, поняв. Дякую. Хто, друзі, питав? А давайте ви скажіть, що у вас оце скільки коштує? Оце 250. 250. Не 300. Ну так, да, щоб купити, я питаю. Так, а це? Оце 140. 140. Оце 100. Та можна, що не можна. Можна передати привіт навіть. Я можу сказати навіть, де подивишся. Я тут сьогодні перший день, я, чесно кажучи, в шоці, що тут відбувається. Я такого розмаху не На бачив. базарі, що він? Да, в положительному смислі. А, положити? Да. Дивіться, запитують, а чого в тебе м'ясо, наприклад, задня частина, ти можеш дати його по 170 гривень. Я їм кажу, я товчуся в гумні, я сама їх до такого готую, сама ріжу і сама везу. Да. От мені, ну в мене нема кому везти, ми з невісткою вдвох годуємо, ріжемо і веземо. Така А ви десь тут приїжджаєте, чи ви тут в Борисполі? Так, друзі, ну поспілкувалися, Глеб молодець, респект. Глеб, якщо дивишся це відео, просто респектос, молодець. Пригостили мене сальцем у продавчині, сьогодні день народження, і це не потрапило на відео. Тому ще раз поздоровляємо і вітаємо, і всіх благ, здоров'я та продажів. Погнали далі. Друзі, є крута фраза, відноситесь до людей так, як хочете, щоб вони відносились до вас. Мене пригостила продавчиня салом, в неї сьогодні день народження. Я вирішив, друзі, порадувати продавчиню теж від себе такий трохи невеличкий подаруночок зробити в вигляді пахлави. Думаю, це буде смачно. Молода капуста 75, огірки рівненські, бачите, 140. А хтось мені, до речі, сказав, що рівненські огірки, вони гладкі. Чи ні? Чи це про Умань? Напишіть, хто знає. Так, індійка. 190. А скільки тут приблизно кілограм? 7. 190 гривень. 190 гривень – це цінник нормальний. На Равицького я коли був, я не пам'ятаю, скільки там було. Яйця 45 перепеліни і звичайні 55. Теж на Равицького була індейка, але мені здається, вона була 180. А тут, бачите, тут 190 гривень. Крокси, вашій увазі, друзі, крокси на будь-який смак, колір та гаманець. Тоді цікаво, для цікавості запитаємо, ну якісь рендомні, да? ось ці, наприклад, скільки вони будуть коштувати. Make in Ukraine, ого. А скільки оці коштують, скажіть? 300 гривень. 300, поняв. Хочете вірте, хочете ні. Я, наприклад, за брендами не несусь. В мене є оригінальні крокси, в мене є китайський дешман і оригінальні крокси мені натирають. А китайський дешман – ні. Ось так буває, друзі, ось так буває. Так, пройдемось ще по периметру, а потім занурюємось ось ці. О, ви що? Нічого собі, і булочки, і рогаліки, ви що? Добрий день, а в яку ціну у вас це? 24 баклажки. 24 за штучку, так? Да? Дякую. 24 за штучку. Так, а тут прям бочки. Іноді я бачу на ринках пластикові бочки, а тут, бачите, діжки такі дерев'яні навіть є.
Так, що у нас? Капуста. Ну це безподобно. Ви купуєте, да? Салат. Ну, це салат називається. 120. Огірки 150. А помідорки не бачу, скільки коштує? 120. А пелюстки? 150 за кілограм. 150 за кілограм. Дякую. До посту. О, так тут продовження. Ви що? Нічого собі. 60. Млинці. І карткою можна сплатити, бачите. А млинці з чим у вас? З петрушками і з сиром. Ага. А з сиром скільки? 250 шоті. За кілограм 250. Угу. Виглядає смачно. Так. Во, а це що? Це свиня. Це по 150. Крас. Дешевше дивися. Коза. Ні, ну так тушить. Овечка. А що він? Круто. Я думав коза. А це що це таке? Задня частина. А скільки коштує? 250. 250. А задня теж це цілком. Ну, ці в одному. Ні, Офигеть. Я как увидел, меня что-то передернуло от головы овечей. Какой ужас. Дуже, друзі, позитивно всі реагують на камеру. Дуже позитивно. Я здивований. Чесно кажучи, я мега здивований, тому що я не чекав. Я думав, що навпаки люди в Києві якось плюс-мінус вже звикли до цього. А тут, наприклад, в Борисполі вони до цього не звикли, і тому вони, мені здається, ну не те, що забороняли, але негативно. Ні, навпаки, все чисто, позитивно, приветствие, улыбки і все остальное. Друзі, я заблукав, чесно вам скажу. Я вже не знаю, яке коло наматую. Так, Костя 20 гривень за штуку, да? За штуку. Тут у нас рубають все. Рубають. Рідіска і огірки. Огірки 119. Капуста, це, мабуть, молода вже, 70 гривень. Айсберг 40 гривень. Салат 25. Черемша. Почому там? Черемша, до речі, дорогенька. 30 гривень. Я вчора купував за 20 чи 25, я не пам'ятаю. Редіс 79. Гілка 129, капуста 69-80, округлюємо 70. Памело трохи подуставше, 30 гривень. Банан, я не бачу, скільки там банан, 90 гривень. Не підлізеш, людей стільки, що навіть не підлізеш. Добрий день. А розкажіть, що у вас є, що по чому? Так? Бублик, плюшка 50. 50, так. Мак, ватрушка, вишня, гриби, клубніка 80. Ого, у вас контейнер такий. А оце скільки? 28. 28. Дякую. 28. А це що за фабрика чи як воно? Згурівка. Згурівка, да? Ага. Дякую. Згурівка. Прям з машини. Знаєте, як будто хлібокомбінат. Виїхав на утреннє рандеву. Запитаємо огірки. Огірки і гриби. А огірків нема? Скільки коштують? 120. Скільки? 120. А гриби, зорієнтуєте, що у нас по чому? Що? По 300. Ви теж за грибами? Ні. Це по 300, а це 400 білих. А 400, білі. А це сливи, да? Сливи мариновані. Скільки коштують? 250. 350, да? 250, ага, понял. 250. Тут такой был, друзья, вот если виноград 60. А кишмиш не буває у вас? А що це за бренд? Який? Це Молдова. Молдова, понял, дякую. А картопля в яку ціну у вас? Картошка 40. 40. А що це за картопля? Як називає? Сорт. Тут сонета, потім Все подряд, ассорти. Ассорти. різна. Ага. Що бачите, дивіться, яка. Це ось така синенька. Синенька. Всередині. Так, а це ваш буряк, скільки коштує? Буряк мій. Скільки він? 40. 40. Так, а це вже ваше, да? А скажіть, що у нас по чому? Скільки? 130. 130 кілограм бройлер, а це? 150. 150. А качки не буває у вас? Нема. Нема. Ой, вибачте. Майже осілили периметр цього
виставкового центру. Чесно кажучи, я трохи здивований. Лохина 80, 800 за 100 грам, капуста 70, помідорка подоставши трохи. Ну, 30 гривень помідор нормальний. Чумак солодкий 150. Огірки рівне 130. Батат 90. Купував якось батат, щось мені взагалі не зайшло. Ой, вибачте, да. Так. Переїхали. Молода картопля 50. Так, гранатовий сік. А сік скільки коштує? А, бачу, 200 гривень або 400 за літруху. Так, завершуємо периметр, друзі. Все ніяк. Це трындець якийсь. Брокколі 100, кішміш кілограм 150 за 150 за кілограм. Кішміш, welcome. Молода 70, перець 200, рівненський 130. А редиска в яку ціну? 90, а, бачу, ага. 90 гривень редиска. Дивіться, скільки народу на ось ці от урюки, всякі сухофрукти. Слухайте, я думав, тут буде черги за м'ясом, а тут за урюками і сухофруктами черги. Я як волнорез між людей пробираюсь. Гранат 79, перец сколько? 119, перчик. Авокадо 35, шпинат 20, рукола 45, помела 29. Ну, нормально помела. 30 гривень помела. Банан 89, огурчик 130. А черемша в яку ціну пучок у вас? 20 гривень черемша. Редиска 80. 80 гривень. Парей 10 гривень штука. Хто полюбляє парей, хто купує, напишіть в коментарях. Так, а ну давайте ще запитаємо. Ось тут у нас такий закуточок у дівчини, запитаємо. Вона масло продає чи що це таке, олію. Добрий день. Побачив вас, хочу запитати, а це у вас олія, да? Да. А скільки коштує літр? 80 гривень літра. 80 гривень. Це домашнє. Ну я розумію, да. Я ж потім і підійшов. А ви, це ви добуваєте? Ну як, ми сіємо, а здаємо в цех, тому що це... А, ну щоб процес зробити. Процес великий, ми його не давимо. Ми їздимо, беремо, скільки нам треба на базар, дають все. А, понял. 80 гривень. Ну, нормальний цінник. Ну, підходять, питають. Тому що не піниться. Не піниться. Можете взяти, попробувати. Можна смажити все, що хочете. А що у вас ще? Чи у вас тільки олія? Що це? Що, зерно є, А зерно це по чому? ячмінь, пшениця. Це що, А скільки ведро оце? що пшениці? Ну все, скажіть. 90? Ячменю 80, а овса 70. Все 70. Пахаємо те і прибуток. Ну, зрозуміло, так. Да. І цибуля була, що це не твоє. Розпродали. Чесно кажучи, я в шоці. В кількості тут людей, продавців, лотків. Так це мало людей. Це ще мало? Це мало. Ту неділю більше було. А взагалі це, ну от, грубо кажучи, якщо я, наприклад, хочу продавати свої помідорки, я можу теж встати, заплатити. Ви приїжджаєте тут на проходній, на ворота, Ага. і ви питаєте, Адміністратор. на місто, або ось чоловік ходить, бере за місто. А, поняв. Ви розпитуєте, Плачу і встаю. де місто. А скільки може, ну, приблизно коштувати там біля вас стати, там, ну, плюс-мінус, з таким столиком? Ну, оце так, як ми стоїмо, то ми зараз платимо 50 гривень. 50 гривень за день, так? Да? Не за день, ну ми приїжджаємо Ну, до 11, до 12. До 12. Ну, так це по-божески нормально, тому що я знаю, що буває і подорожче. Ну, це, мабуть, під навісами, якщо там дорожче. Ну там да, там ото м'ясо, Да. сири, там молочне, там дорожче. Шпінат, щавіль, сир запитаємо. А казини є у вас сир? Нема сьогодні. Нема. Продали. А скільки коштував так зорієнтуватись? 700. 700. Понял, дякую. Дякую. Так, олейна 70 гривень. Нічого собі. Так, молочка у нас на горизонті. Сир, молоко. А сир в яку ціну цей у вас? 180. 180. А яйця? 70. Яйця свіжесні. Яйця свіжесенькі. А я думав, ви мені кажете. Ой.
А козини в яку ціну? 20. Чекаю. Це ж козини, так? Да? 730. 730. 730 гривень. Козиный сыр. Это у меня план на сегодня. План козиный купить сыр. А це що це таке? Косичка, сметана. А сметана я не бачу. Є 70. 70 гривень сметана. А сир? Ну, ваш. Є творожок 160, 135. 160, 135. 135 трохи жирність менше, так? Да? Все, дякую. Не будемо відволікати, бо така дівчина запихавшися. Тому що... Добрий день. А скільки нежирний у вас коштує? Чи... 160. 160. Оце мене ось Це 160. Мгм. А сметани нема у вас? А скільки коштувало? 80 літра. 80 півлітра. Зрозумів, дякую. Друзі, 9 година ранку. А скажіть, молоко в яку ціну у вас? По 40, оце вранішнє тепле ще. 40. Це за півтора чи за літр? За літра 40. За літра 40. Трачка 60, двушка 80. Двушка 80. Трошка 120. Трошки це в банці, так? Да? 120. Да. А Ага. ви вибирайте, ось вранішнє. Хочете? А цибуля в яку ціну? Це ваше? Моя по 30. По 30 цибуля. Картошка Дякую, дякую. Картошка 40. Добрий день. Добрий день. А таке сало є у вас, щоб загортати рулет, запікати, тоненьке якесь, да, таке? Щось типу, ну, ось таке. Скільки коштує? По 80. По 80. А оце, я так розумію, Це найдорожче. Скільки? Почерьовка. Скільки коштує? 250. 250. Так, а по м'ясу це ваше? Да. А зорієнтуйте, що тут у нас є, яка частина і... Задня часть, Так. лопатка, Скільки лопатка? 170. 170. А ребра? Ребра. Да, ви кажете по-старому, я тут перший день сьогодні. А, Да, це я діло. хожу в шокі тут від розмаху вашого тут павільйона. Оце ребро з груднинкою, це 150. 150. Да, отаке 170. Таке 170 ребро. Так, а кров'янка в яку ціну? Чи це не ваше вже? 130. Ага. Так, а це для ковбаски роблять, да? Да, Це... то ковбасні кишки. 5 гривень метр, А гуляш? гуляш 140 і 130. Гуляш 140 і 130. А знизу у вас для четвероногих друзей наших менших, да? Чотириноги, да. Такі кістки і м'ясні косточки. Ага, ага. 15-30. 15-30. А смалець? Смалець 20. 20. За кілограм. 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 Поняв, дякую. Так, мене цікавить ще качка. Добрий день. А це у вас качка, да? А скільки коштує? 160 за кілограм. 160 за кілограм. А ось тут зорієнтуйте. 55. 55 крила. Так, а це ж... Це такий каркас. А скільки коштує? 40. 40. Так, і ще раз качка скільки за кілограм? 160 за кілограм. Мгм, дякую. Перепіла, курка, яйця. А яйця в яку ціну у вас? Нема в мене її. Нема. О, тут апетитне. Виглядає апетитно. Вже готова для вживання. А розкажіть, отут у нас що по чому? Скільки качка? 320. Так, а тут вуха скільки коштують? 250. 250. І сало? 200 сало. Дякую. Я бачу на горизонті сало. Добрий день. А оце ближнє до вас скільки коштує? 180. 180. Це. Дивочка прекрасна. Ага. Одріжемо сюди. Так, а скажіть, а тонкіше буває, щоб рулет типу робити? Моє сьогодні в мене трошки товще. Трохи товще. Так, як А оце скільки коштує? 250. 250. Так. Поняв. Так, ще вуха ваші? Вушки наші. Вуха скільки коштує? Крюшки. Соточка. Сотка. За оба, да? Конечно. А це що у вас ото? Це копчене. А скільки коштує? 200. 200 за кілограм. Да. Поняв. Дякую. Гарного дня. 200 за кілограм. Добрий день. А підкажіть, сушка скільки у вас коштує? Сушка. 25 баночка. Понял. 25 баночка. Пошліть кров'янку вашу, подивимось. Кров'янка скільки коштує? 150 за кілограм, да? Да. Так, а тут що у нас? Щавель скільки? Щавель 60.
щавель 60, це пів літра, да? Оте? Це помідори 7, то є перець 70 і Аджика. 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 Так, а цибуля? Це по 20. По 20. Понял. Дякую, дякую, гарного дня. О, томатний сік. Добрий день, а томатний скільки коштує? 100 гривень. За півтора, да? А яйця? Яйця 65. Яйця 65. По, да, 65 дешево, дякую. А це ваше сало, ні? Да. А скільки коштує? 130. 130, ага. Ви будете брати нам 120. По 120, поняв? Будете брати, дам по 120. Ось, до речі, отут от на рулет, то, що доктор прописав, ось таке сало на рулет. Я не знаю, куди ви. Запікати. Я не возражаю, мужчина. А скільки коштує? По 60 гривень. Ого, По 50. Ніна. круто. 50. Уже так. Це Так, тушонка в яку ціну? 120. 120, поняв. Так, і по м'ясу зорієнтуйте. 180. Будь-яке? 180. 180. Будь-яке? Ну не буде. На ці кусочки. І косочки. А оце ближче до вас, що це за Це частина? задня частина. Скільки коштує? 190. 190. Ви такі позитивні, просто у неділю вранці, да, зазвичай люди такі нахмурені. Дякую, гарного дня вам, дякую. І вам не хвора. Дякую. Оце розмах сала. Це 150. Є по 100. Ось 100. Ось 70. Які я завжди беру? Ось по 70 гривень. Це добре. Це теж добре. 70. А фарш в яку ціну? Але два куска, мабуть, багато. Тут на 50 гривень. Але, да. 54-50 гривень. Воно добре, воно їсти просто добре. Не мильне і добре. На 50, так, це хороше. А фарш в яку ціну, скажи? 180. 180. Ой, вибачте. 180 фаршик. Так, ну що, пройдемо ще в той бік. Глянемо. Сало. Ну, запитаємо. А в яку ціну оце сало у вас? 300 гривень. А по м'ясу що це за частина? 70, задня частинка 180. Задня 180. Лопатка, да, 170? Ага. А ребра? 180. 180. Дякую. Телятина, баранина, телятинка молочна, старша. Не спішіть. Добрий день. А по баранині зорієнтуйте, що по чому сьогодні? Так. Лопаточка, ошийок і задня ось. Ага. А в яку ціну ошийок? 250. Ошийок. Да. Ребро 150, 150, отаке 100 рублів. 100. І отаке каре 200, 200. а отаке 250. Так, а це що? Це вирізка чи Це щось? вирізка теляча. Понял. Ну, да. Говяжа і теляча. Теляче. Ага. Понял. Дякую. Голова. Так, слухай. А як її використовують? Де? Баранячу голову не знаю. Зразу Купують, але Вони самі що знають, що вони є. роблять? це десь в Казахстані, мені здається, вони її чи смажать, чи Так то. що Ну, продати ми я не вам знаємо. продам. А що з ними? А що А скільки коштує? продам, так як і телячу. По 30 гривень кіло. Кілограм 30 гривень. Так. Круто. Так що не Да, 100%. Дякую. Самолет полетел. Громко, шумно. Гарнир у нас, глянем, булгур 60, ячка 18 гривень. Офігеть, качки будуть довольні, голубі. Кукурудзяні пластівці 35, перловка 18, булгур 60, кускус 90, чечевиця 80. Зараз ми, друзі, подивимось тут, а потім зайдемо ось цей павільйон. Дивіться, який розмах павільйону. Написано молоко. Я не знаю, чи видно вам чи ні. Ось за моєю спиною ряди, а переді мною ось цей павільйон здоровенний. Я краєм глазу бачив, що там теж є якась сметанка. Рис пропарений. Скільки рис пропарений? 55 гривень. Круглий 60. Бурий 90. Так, а ну-ка, що у нас в павільйоні твориться? Павільйончик у нас
ну, комфортно, але пусто, якось пусто. Запитаємо сир. Добрий день, а сир в яку ціну у вас? 190. А це, він жовтенький, це з печі чи що це? Звичайно? Це таке молоко і печі отоплюють. Ага, 190. Жирне молоко, дивіться, моя сметана. А скільки сметана? 190. За літр? Да. За літр 190. А яйця? 70. 70 гривень. Так, а це масло, да, у вас? Ні, масло ось А. 550, а це твердий домашній сир. З такого сиру роблю сир свій домашній. Масло скільки ви сказали? 550. 550, понял. Дякую, дякую. Тут сметанка. А сметана в яку ціну у вас? 85. Ну, да, я зрозумів. А сир? Сир 180. Сир 180, дякую. Ну, оцей сир на мене дивиться. А сир в яку ціну у вас? 190. 190 сир. Дякую. Ну що, друзі, ми завітали з вами до недільного ринку у місті Бориспіль. Я виходжу, чесно кажучи, трохи. Я в мега шоці від побаченого, від асортименту, від цін, від позитиву продавців, від кількості покупців, від атмосфери, від тої продукції, котру для міського мешканця побачити це щось типу диковінка, да, типу фазанувати чи як воно. Цесарки. Ми минулого разу з вами цікавились яйцями цесарок, а сьогодні ми побачили цього птаха вживу. Я гадаю, що у наступних відео ми з вами продовжимо трохи їздити по іншим містам для того, щоб побачити, як живуть люди, як живе ринки, продуктові ярмарки в інших містах. Якщо ви за, напишіть це в коментарях. Не вподобайкою. Вподобайка це і так, в принципі, я гадаю, що зрозуміло. А саме коментарем напишіть, чи треба, чи варто, чи будемо їхати. Ви знаєте, що можна зробити для підтримки каналу, що можна влупити вподобайку, палець вверх прожать, що можна написати комент и подписаться. Ну, ради такого контента, мне кажется, подписаться то нужно обязательно. До новых встреч, на видосах. Всем пока.